Кальцій Детрині Комед. Турбота про свою красу вже зараз. Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів», «СТВ» та «Вікон СТБ». Вітаю. У Києві вперше відбувся міжнародний саміт із продовольчої безпеки. Його дату обрали не випадково – у роковини Голодомору. Адже Росія продовжує політику геноциду українського народу, розпочату ще Радянським Союзом. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський під час відкриття саміту. Його учасники – лідери 32 країн світу. Нас знову хочуть знищити бомбами, кулями, холодом і знов таки ж голодом. 24 лютого Росія почала повномасштабну війну проти нашого суспільства, народу України, проти нашої держави. Окупація, блокада лишила без їжі, води тисячі людей з самого початку. Ми не дамо залишити без їжі і води мільйони людей у світі. Ми пам'ятаємо, як це було колись. Ми знаємо, як це відбувається, на жаль, ще раз підкреслю, як це відбувається сьогодні. Ми не допустимо, щоб це було завтра. І ні у нас, чи в будь-якій державі світу, на всій планеті. Володимир Зеленський зазначив, Україна серед лідерів на продовольчому ринку за експортом зерна. Нашу пшеницю цінують у країнах Азії та Африки. Також наша держава експортує молочні продукти, соняшникову олію, фрукти й овочі. Однак Росія, почавши війну, заблокувала українські порти, а відтак – експорт. Через це у світі зросли ризики голоду. Російська армія завдала авіаудару по Часовому Яру, що на Донеччині. Троє людей поранені. За даними місцевої ОВА, російська бомба поцілила у під'їзд п'ятиповерхівки. Пошкоджені недобудова і склад. Нагадаю, вранці ворог обстріляв Курахове та Авдіївку. Внаслідок атаки пошкоджені високовольтна мережа та житловий будинок. А в Херсонській області окупанти не перестають накривати вогнем деокуповані населені пункти. Двоє людей загинули, ще 10 поранені минулої доби. Найбільше від масованих атак страждає Херсон. Лише за 5 днів від вогню загарбників загинули 15 херсонців. І ще 35 постраждали, серед них одна дитина. Більше про терористичні дії окупантів розкаже Олександр Мужичук. Мертві тіла на вулицях, сльози та відчаї рідних і знайомих. Так окупанти після відступу мстяться мирним жителям Херсона за свої ж поразки. Внаслідок обстрілу 62-річна жінка загинула миттєво від поранення голови. Вона вийшла зі своєї квартири разом з чоловіком в момент влучання російської ракети у багатоповерхівку. На низ не ходіть, там Наташа вбита лежить. Поранений чоловік Наталі ще деякий час тримався. Його донька Лілія намагалася викликати швидку, але через відсутність світла з перебоями працювала мережа. 66-річний чоловік помер у лікарні від внутрішньої кровотечі під час операції. Голочка заходить в тіло і стоїть внутрішні органи, і цим вона дуже небезпечна, бо не можна ідентифікувати зразу. Внутрішня кровотеча і людина помирає. Лілія втратила обох батьків. Зі сльозами на очах вона пригадує, що її рідні завжди знаходили спільну мову, і ось тепер померли в один день через навмисний акт тероризму з боку Росії. Їх ненавиджу. Ці люди просто забрали у мене самих близьких моїх людей. Це батьки, але є син, потрібно ради нього жити. В Херсоні за останні 5 днів в результаті російських обстрілів загинули 15 людей, 35 травмовані, серед них одна дитина. Загалом від дій так званих визволителів на Херсонщині постраждали майже 70 дітей. Напередодні увечері з Херсона до Хмельницького вирушив перший евакуаційний потяг, на якому виїхало 100 людей, серед яких діти і люди з інвалідністю. Також частину дітлахів вивезли до Миколаєва. За словами голови Херсонської обласної держадміністрації Ярослава Янушевича, російські обстріли змусили владу також перевести пацієнтів лікарень до інших районів, а частину хворих з психіатричних клінік відправити до Одеси. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Попри все, Херсон знову зі світлом, повідомив голова місцевої ОВА. Насамперед потужності спрямували на критичну інфраструктуру міста, а потім обіцяють дати побутовим споживачам. На відновлення електрики у звільненому Херсоні пішло трохи більше тижня. Після масштабної російської атаки, яка днями знеструмила країну, вже вдалося відновити 73% мобільної мережі, заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Мобільні оператори перепідключили половину базових станцій, зазначив він. У 12 областях зв'язок вдалося стабілізувати. Складною ситуація залишається на Запоріжжі та Донеччині. Енергетики і телекомфахівці працюють, аби відновити зв'язок по всій країні.
Україна впевнено йде до повернення планових графіків відключення електроенергії замість аварійних. Однак, зважаючи на постійні обстріли Росією критичної енергоструктури, підготуватися ліпше до найгіршого. Окрім звичних нам запасів води та їжі в умовах зими, експерти радять додатково подумати і про варіанти обігріву. Життєво необхідні поради зібрала Аліна Матвійчук. Сутеніє. У вікнах однієї зі шкіл видніється світло енергоощадної LED-стрічки. На дворі гуде генератор і підтягує Wi-Fi антена Starlink. У холі закладу купа людей, що заряджають телефони, працюють чи просто гріються чаєм. Сьогодні тут ще й лекторій. Тема наболіла і напрочуд актуальна. Назвали сьогоднішній захід Blackout Friday і навчаємо людей тому, що потрібно, як там підготуватися до блекауту, що треба мати в рюкзачку. Ваша топ-порада під час холодів і вимкнення електрики? Обійматися. Якщо ж без жартів, перше правило, щойно зникне світло, кажуть ДСНСники, не панікувати. Друге. Просто переконатися, чи не було ніякого короткого замикання у вашій оселі. Може бути будь-що завгодно. У нас кожен день десятки виїздів на загорання лічильників, електрощитків. Це один із пунктів незламності і за сумісництвом пункт обігріву теплиця, що його організували волонтери благодійного фонду «Солом'янські котики», які від початку Великої війни навчають і цивільних, і військових тактичній медицині. І ось ще одна життєво необхідна порада від їхньої інструкторки на випадок поранень у холодну пору. Людина під час холодів, коли втратила багато крові, так може бути такий стан, як гіпотермія. Це велика втрата крові, і люди починають замерзати. Вкривайте її, не залишайте на землі, підкладайте під неї одяг, або в наших аптечках ми бажано рекомендуємо комплектувати їх ще термоковдрами. Вони коштують не так багато, їх такі легко знайти у магазинах для мандрівників. Там же можна придивитись і до маленьких туристичних грілок. Це такі маленькі пакетики, які створюють хімічну реакцію і дозволяють зігрітись рукам. Зігріти саме тіло найважливіше, а воно влаштоване так, що досить лише зігріти руки та ноги, і вже увесь організм почуватиме себе комфортніше. Не боїмося ходити, взуватися в приміщенні у себе. Звісно, зігріваємося чаєм з термосу. Максимально проводимо регулювання ваших віконних конструкцій, які, скоріш за все, налаштовані на літній період. Проводимо ревізію ваших дверних і віконних ущільнювачів, такі резиночки вокруг. Окрім уже звичних порад з купівлі акумуляторів, інвекторів чи зарядних станцій, павербанків, Петро радить віднайти ще свої старі кнопкові телефони. Вони і заряд тримають ліпше, і мають вбудовану функцію радіо. Що ж до генераторів, вони радше для бізнесу, та використовувати можна лише сертифіковані установки. Їх можна розміщувати тільки мінімум 6 метрів від приміщень, будинків, щоб, по-перше, не отравитися чадними газами, які вони виділяють у цього, і щоб не призвело до пожежі. Як варіант, грітися і готувати їжу можна на дворі разом із сусідами. Це можуть бути бочки металеві, звичайні, туди скидуються дрова, підпалюються, і досить тривалий час вона тримає температуру. Ксенія згадує, українці вже мають такий досвід – це Майдан. Згадайте, як було так. Ми ввечері, також була зима, ввечері так само палили в бочках дрова, так само на буржуйках великих казанах готували кашу, готували там юшку різну, і ми це легко разом переможемо. Грітися до такої бочки саме прийшли Ольга із Святославом. Ось найголовніші поради від них. Найголовніше – надягати шапку і шарф. Мені мама говорила, що одягни кофту з ляним рукавом теплу. А я говорила, мені не холодно. Казала, одягай. Я не могла відказати. Я пішла і одягнулася. А звідси і висновки. Я вважаю, що треба одягатися тепліше. Завжди старатися бути в гарному гуморі. Аліна Матвійчук, Максиміліан Ільченко. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини. Віднині відключення електрики для жителів Києва триватимуть не довше 5 годин. Про це повідомляє ДТЕК. Світло вимикатують усім жителям столиці почергово. Після повернення електрики в оселі у ДТЕК просять киян не вмикати одразу всі прилади, бо таке перевантаження мережі може призвести до нових аварій. І це всі новини на цю мить, але марафон триває. І далі Вадим Карп'як з розмовної студії. Вадиме, тобі слово та твоїм гостям.